Черга з вантажівок розтягнулася на майже 6 кілометрів. Машини стоять у два, а подекуди в три ряди. Тут накопичилось вже до 3000 фур, а зі зручностей для водіїв – лише кабіна рідного авто. Немає взагалі ніяких условій. Туалетів немає, про душ, про все остальне взагалі річ не йде. На заправках, якщо нічого не купив, туалет іти не можна. А останнє час, коли машина наїхала, взагалі їх закрили. Купив, не купив, туалет закритий. Одне око, якщо брати, то якщо постійний клієнт, то там якось люди ще впустили там, в душ, ну якби помитися, туди-сюди, якби все нормально. А тут, ну, то й завал. Умов немає. Тижневі простої, кажуть водії, через обов'язкову реєстрацію в електронній черзі. Тестовий режим запрацював у пункті пропуску Ягодин на кордоні з Польщею з 1 грудня. Скільки ви часто тут перебуваєте? 8 сутків. Скільки? 8 суток. Реєстрація, кажуть, вчора почалася. Да. Ми стоїмо з зерном до доктора, до польського. Так що нам, я не знаю, та реєстрація. Ви реєструвалися? Да, ну, конечно. А коли? Вчора вечором. В якій черзі? Я не знаю. Ні, в цей щодо зерна чи в який? Я ще сам. Черга показує тільки час, коли ти заїжджаєш. Да, да, вона показує поки що тільки время, коли зареєструвався і все. Ну, я бачу, що до початку є черги, я проходив якось веселіше. Я стояв сутки. Зараз, поки вона зайшла, ну, тобто, я вже стою на сьогоднішній день 7 сутки. І побачимо, як вона буде працювати. Так як мені 23 роки, то мені не складно. Як тут дід ходить, каже, що в мене електронної пошти немає, що це таке? Де мені її взяти? Є чергу створили, аби уникнути скупчення вантажівок та корупційного продажу місць у живій черзі. Реєстрацію контролює Укртрансбезпека. Її фахівці кажуть, затор розсіється, коли в електронну базу введуть всіх, хто зараз у живій черзі. Оскільки вже стартував даний проєкт, відповідно вже жива черга, як така, закривається. Тобто лишились тільки ті автомобілі, які вже тут є. Ага. В подальшому тобто вже під'їжджають? Так, вже все, вони обов'язково будуть вже реєструються в електронну чергу. Так. Програма автоматично вас кидає на найближчий час, який передбачений. Переваги електронної черги беззаперечні, запевняє заступник міністра інфраструктури. Вона ще буде вдосконалюватись, зокрема з'явиться функція зчитування номерів автомобілів. Є поки й фактори, що гальмують систему. Ми розуміємо, що є фактори, які від нас не залежать. Це і швидкість пропуску з сторони польської наразі. Ми розуміємо, що ця система, вона допоможе очікувати в більш комфортних умовах водію, а не стояти вздовж дороги. Тому система, коли розуміє, що багато машин заїхали, ніхто не виїхав, вона додає трошки часу всім іншим, які чекають. Тобто їм приходить сповіщення, що їх час трохи змінюється, переноситься, тому не буде окремо живої черги. Тим, хто стоїть в електронній, їм приходить новий актуальний час проходження. Якщо нема світла, ну, ми розуміємо, що такі ризики є, ми намагаємося їх нівелювати. Нині далекобійники самі пильнують живу чергу. Дмитро з дружиною не спали добу. Цієї ночі їхня вахта переписувати і контролювати колону фур. Після того, що приходиться не спати більше суток, трудно дуже відповісти на це питання, чи ти контролюєш, чи просто ти вже не контролюєш нічого. 2800 машин, і треба кожного зупинити, перепровірити, записати в чергу і пустити. Я водій, стою в черзі 1112, контролюю вже тиждень роботу. Наша машина стоїть заметена в снігу біля добробуту. Будемо якось виїжджати. Зареєструватися в Є-черзі водій може сам або фірма-перевізник. Так виглядає Є-черга. Має вона взагалі 5 кроків. Ось це якби реєстрація, стати в чергу. Вибираєте пункт пропуску, вибираєте, куди ви їдете. Або звичайна черга, або ветеринарний контроль. Тоді нажимаєте «Продовжити» і виконуєте слідуючих 5 кроків. Тобто вводите паспортні дані водія, номер транспортного засобу вводите і обов'язковим п'ятим кроком є ввести митну декларацію. Програма вам дає дату і час перетину службу. Водію зареєструватися займе буквально 3 хвилини. Для цього достатньо мати електронну почту, митну декларацію і паспорт свій. Все. Жодна автівка не повинна уникнути електронної черги, кажуть службовці. Наші працівники спільно з патрульною поліцією будуть створити окремий пост на під'їзді
до міжнародного пункту пропуску і перевіряти наявність зазначеної відповідної автівки у електронній системі. Якщо її немає, йому буде запропоновано стати в цю чергу або обрати інший пункт перетину кордону. В майбутньому ми подивимося, як працює система, як реагує водії, та буде створено окремі черги по пріоритетності. Це можуть бути вантажі військового призначення, це можуть бути швидкопсувні вантажі, які потребують дійсно швидкого перетину кордону. Ягодин – найбільший пункт пропуску на кордоні з Польщею, та його потужностей не вистачає. Андрій Гнатюк, Юлія Зайцева, Волинь, Інтер, подробиці, марафон «Єдині новини».